mamma? Nie, co jako kameleonczyk. O, maskerujesz. A tu była zmija. Już kilka z lat zobaczysz? A черепахи? Йо, тут таке велике. Come on.
Что случилось? Все, что он же катится, она рухается, почему? Не, ну давай, она... Сейчас спим. Да,
доскакнув. Двадцять. А що став лохмарним? Потім десь.
Ще піти хвилин має заняти тобі. Більше 5 хвилин. Що треба зробити? Власне, ти. Ти? Так. Та, думав на камеру зараз зазняти, як скоро сваля, ага. Давай 5 хвилин, ти сікай. 5 секунд. Thank you.
хотіли, я тобі відправляю. Давай. Я тобі відправив вже два. Вон весь канат уже. Кар. Thank you.
скользко. Ну, прочіплено важко.